Доброго дня, 13.30. На Суспільному мовнику «Я Поділля», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. На неправомірній вигоді у 600 доларів США затримали голову однієї з об'єднаних територіальних громад Хмельниччини. Про це розповідає речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Наталія Калиновська. За її словами, підозрювана вимагала та отримала від підприємця гроші за вирішення земельного питання. Чиновниця, яку підозрюють в отриманні неправомірної вигоди, мала посприяти у наданні сесії місцевої ради дозволу на виготовлення проєктів землеустрою про відведення двох земельних ділянок для комерційної діяльності. Потім їх мали віддати в оренду для розміщення об'єктів зовнішньої реклами. Як каже Наталія Калиновська, наразі вирішується питання про повідомлення посадовиці підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою та обрання запобіжного заходу. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк від 3 років з конфіскацією майна. 6,5 тисяч чорнобильців перебуває в єдиному державному реєстрі Хмельницької області. Про це розповів Суспільному заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Микола Дідик під час вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Це інваліди чи учасники ліквідатори, це і потерпілі, це і діти-інваліди. Тому сьогодні наше завдання номер один – це все зробити, щоб виконувати ефективно і державні соціальні програми, які спрямовані на поліпшення соціального захисту населення, саме цієї пільгової категорії. Кожен рік нам доводять ці суми на ті чи інші програми. Це десь так орієнтовно, десь в межах 18 мільйонів. Тобто є відповідно щороки. Це з Чорнобильського фонду вони фінансуються. Сюжет про те, як сьогодні вшановували ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС в обласному центрі, дивіться в наступних випусках новин. 300 викликів отримали та опрацювали працівники мобільних груп реагування на факти домашнього насильства в Хмельницькому за 3 місяці існування. Про це каже дільничний офіцер міської поліції Віталій Наглій. Нами складено більше 100 матеріалів на факти домашнього насильства, а також винесено близько 20 термінових заборонних приписів на кривдників. Також ми працюємо з особами, які потерпіли від домашнього насильства, тобто з жінками, з дітьми, навіть в деяких випадках з чоловіками, які потерпали від домашнього насильства. Ми допомагаємо їм реабілітуватися, ми допомагаємо їм адаптуватися до життєвої ситуації, яка сталася, також надаємо їм максимально інформативну таку підтримку, ми їх направляємо до певних соціальних служб, де вони можуть отримати як юридичну допомогу, так і психологічну допомогу. За його словами, найчастіше трапляються насилля чоловіків над жінками та дітей над батьками. Законодавством передбачено зупинити систематичне домашнє насильство терміновими заборонними приписами, каже Віталій Наглій. Таким чином ми перестраховуємо постраждалого від повторного вчинення домашнього насильства. Самі ж, в свою чергу, ми контролюємо виконання цього припису. Тобто, якщо ми сьогодні винесли терміновий заборонний припис, завтра ми приїдемо і перевіримо, чи дана особа з'являється вдома. Якщо ж особа не порушує вимоги заборонного припису, то ми ще раз виносимо на нього протокол по домашньому насильству і притягуємо вже як до адміністративної відповідальності, так і до кримінальної відповідальності. Сьогодні до 20-ї години призупинили водопостачання на Львівському шосе в обласному центрі. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. Воду вимкнули в зв'язку з виконанням планових робіт із приєднання водопровідної мережі на Львівському шосе 14. Водопостачання буде призупинено в житлових будинках за номерами 14, 14/1, 16/1, 18, 18/1, 18/2, 18/2А на Львівському шосе. Пам'ятник молодому Шевченку встановили в Славуті. Аби монумент з'явився в місті, 4 тисячі славутчан підписалися під відповідною петицією. За словами радника міського голови Романа Бачинського, скульптура унікальна. Каже, ескіз та макет створили заслужені художники України Микола та Богдан Мазури в 2008 році. Вони зобразили Шевченка в віці 37 років, коли він перебував у Петербурзі. Макет погодили депутати міської ради. Пам'ятник виготовили з латуні скульптори з Київської області Давидові Ліпський. Його вартість 600 тисяч гривень. Це, каже Роман Бачинський,
гроші з міського бюджету та меценатів. Вони відобразили молоді роки Тараса Шевченка, коли він у Санкт-Петербурзі в парку замальовував свої рисунки. І якраз йому було тоді 37 років. Якраз в Санкт-Петербурзі він написав свої найкращі твори. І на цьому пам'ятнику заслужені художники, скульптори відобразили, що він має книжку в руках, де він записує свої кращі твори, а також він ще був художником. Відобразено холсти, які він ще не використав, так само краски. І ще основний елемент даного пам'ятнику – це є кобза. І так в народі пішло, що Тарас Григорович Шевченко – це є кобзар. Зі слів радника міського голови, в Славуту приїздив Шевченко-знавець з Волині Руслан Теліпський, який назвав роботу художників Миколи і Богдана Мазурів унікальною. А цей пам'ятник – єдиним у світі. Він один такий в світ. Приїжджав Шевченко-знавець і сказав, що в світі налічується 1300 пам'ятників Шевченка. І наш пам'ятник війшов якраз у цю книгу, де відображено всі фотографії пам'ятників Шевченка. Це виготовлений в одному екземплярі. Зі слів Романа Бачинського, від часу створення макета пам'ятника до його встановлення минуло 11 років. Гроші на виготовлення, встановлення меморіального комплексу Шевченка знайшлися в 2019 році. То ми пам'ятаємо помаранчеву революцію, пам'ятаємо Революції Гідності, потім почалася війна, 13-й рік, яка продовжується до сих пір. І ті умови, якими знаходилася Україна, не було часу приділити більше пам'ятнику Тарасу Шевченку. Андріївські вечорниці відбудуться у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, в п'ятницю 13 грудня о 18 годині на сцені Різдвяного ярмарку біля кінотеатру імені Тараса Шевченка відбудеться театралізоване дійство на Андрія Вечорниці «Всі дівчата-чарівниці». Після – вечірка батл діджеїв, яка відбудеться на майданчику біля кінотеатра. Гостина Святого Миколая запрацює в Хмельницькому з 20 грудня. Розташується вона в середмісті біля кінотеатру імені Шевченка – там, де й Різдвяний ярмарок. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Буде Святий Миколай, який запросив до себе у гості різних таких казкових персонажів зі всього світу, які, власне, виконують цю почесну місію, дарують подарунки і здійснюють мрії дітлахів у всьому світі. Буде спілкуватися з юними хмельничанами, будуть його помічники, ну і, звісно, будуть подарунки для юних хмельничан. Це сюрприз, тому, власне, вже з 20 грудня зможуть наші дітки побачити ці сюрпризи і отримати їх. Треба бути слухняним протягом року, треба гарно навчатися, треба знати якийсь віршик або молитву, яку ти будеш розповідати Святому Миколаю, і тоді ти отримуєш, звичайно, що подарунок. Працюватиме гостина Святого Миколая в Хмельницькому до 9 січня з 17 години до 19. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 17 годині. В цій студії працюватиме моя колега Катерина Шевчук. Я з вами прощаюся до завтра, до 7:30.